Вночі над Антонівським мостом знову забавовніла вибухова заграва. Ще кілька прильотів по пристріляних координатах. Серіал про Чорнобаївку, можливо, добіг кінця. Принаймні, свіжі супутникові світлини свідчать, що техніки там немає. Окупанти завжди використовували Чорнобаївку як логістичний хаб. І завжди там була техніка окупантів. То на зараз сьогоднішні знімки показують, що там техніки немає. Тобто кудись відвели. Чи повністю вони зняли свою оборону? Ні. Оборона стоїть і на сьогоднішній момент, на мою думку, вона все ж таки якраз і забезпечує ось цю евакуацію, яка відбувається. Евакуація, депортація. Прикриваючись підготовкою до оборони міста, рашисти продовжують так звану евакуацію мирного населення. В Новій Каховці на збори людям дали 2 дні. Російські спецслужби активно прослуховують телефонні розмови місцевих. У Херсоні створюють нестерпні умови для життя. Закривають лікарні, у магазинах зникають товари. Швидко зростають ціни. Загарбники вивезли комунальну техніку і продовжують мародерити. Транспортні засоби, що знаходились у комунальній власності міста Херсон, переміщено загарбниками до тимчасово окупованого Криму. Підтверджується інформація щодо вивезення медичних препаратів з більшості аптек міста. З 26 жовтня цього року окупаційна влада відсторонила від роботи медичний персонал кількох місцевих лікарень, медичне обладнання з яких російські окупанти вивезли. Якщо спершу ще були охочі виїхати в обіцяні рашистами безпечні місця, тепер таких добровольців майже не залишилось. Шлях до вільної України окупанти давно перекрили. Однією з останніх з окупованої Херсонщини вирвалась пані Ольга з онуком Вадимом. Важко, важко там. А зараз город пустий, своєю подружкою зазвонимося. Город пустий, каже, я вигляну на вікно. Здоровенний дом горить, каже, 4 вікна. Говорить, так страшно. Каже, я повісила пальто, записку поклала, хто я така, що якщо що. І виїхати не можуть, не випускають з города. Навіть щоб поїхати до сусіднього Бердянська, мешканцям Херсонщини потрібен дозвіл. Єдине, кудою все ж таки, і ось нещодавно, я знаю, знайомі виїхали через Крим. Через Крим поїхали в велике турне і в прибалтійських країнах. Довго, важко, багато знущань, але виїхали. І дорого. На зараз виїхати через Васильівку неможливо. Через Росію великі ризики. Втім, і українців, що залишаються в окупованих районах, може очікувати не менш ризиковане життя. Орки планують проведення низки рейдів у Херсоні. Головна мета – виявлення серед людей, що відмовилися виїжджати, тих, хто має активну патріотичну позицію. Все це загорнуте в обгортку контртерористичної діяльності, хоча насправді це черговий виток репресій. Це свого роду ниця помста орків людям, які відмовилися приймати їхній руський мир і добровільно їхати зі своїми сім'ями в депортацію на територію Росії. Ще одна небезпека – масштабний грабунок. Здається, куди більше, та окупанти-мародери знаходять, чим поживитися. Бачите, все як було, як наші хлопці сюди, звідси їх погнали, так вони все і позалишали. Ось, їхні речі висять. З-поміж багатьох залишених речей – крадені пральні машини та холодильники. Трускавець. Трускавець – нижній бівет, друзі. Ось такий магнітик був на позиціях орків. Гербом трускавця. Вони бояться трускавчан. Прошу подивитися, хто тут, хто воював, друзі. Татарстан. Бай Татарстан. Але кількість ворожої живої сили на Херсонщині не зменшується. За наявною інформацією, під час проведення заходів так званої евакуації з виправної колонії номер 90 міста Херсон окупанти вивезли ув'язнених. Територію зазначеного виправного закладу противник використовує для розміщення особового складу та військової техніки. Поблизу міста Херсон ворог здійснює заходи з підготовки до оборони. Відзначено прибуття з міста Грозний до населеного пункту Каланчак близько 100 розгвардійців. Колонія – це, вочевидь, розташування для елітних військ, а новоспечених солдатів оселяють як майбутнє м'ясо.
Был коровник раньше здесь. Сейчас заехали, вот другой коровник. Все уже заболели, все мокрые. Ходим по говну. Тут вон тоже ребята все тут намастерили. Наші військові продовжують нищити ворожу армію. Минулої доби на Херсонщині мінус майже 60 рашистів і чимало техніки. Зокрема, танк, самохідно-артилерійсько-мінометна установка, гаубиці та зенітні ракетно-гарматні комплекси. Юлія Зайцева, Андрій Кузьмович, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».